У мене з'явилася така ідея відкрити в нашому місті модельну школу для дівчат, для юних дівчат, для маленьких дівчат, яким було би цікаво зайнятися дефіле, хореографією, акторською майстерністю. Тому що у мене є такий потяг, розумієте, розвивати якось наш виноградів, щоб у дівчат були перспективи потім якось розвивати і себе поза Виноградовим, десь в Україні, в Києві, можливо, за кордоном. Я зв'язалася з організаторкою регіонального конкурсу «Мінімі Західна Україна», це Лілія Стойко. Вона є власницею модельної школи «LS Models». Вона має філіали по всій Західній Україні. Ми з нею переговорили, вона вирішила нам допомогти у відкритті цієї модельної школи і запропонувала зробити отакий кастинг, і щоб саме наші дівчата представляли Закарпатську область у регіональному конкурсі. Отак і виникла ідея зробити конкурс, і після конкурсу вже відкриття самої модельної школи. Ми набираємо дівчат від 5 до 15 років. Тобто це йдуть учениці шкіл з Виноградова і Виноградівського району. Сам кастинг, у нас вже відбувся один кастинг 15 березня. Ми вирішили зробити додатковий кастинг для дівчат, які не мали змоги на цей кастинг прийти на перший. Додатковий кастинг відбудеться 22 березня. Що треба з собою мати? Бути гарно вдягненим, мати гарний настрій і розказати про себе, чим вони займаються, чим вони захоплюються, які мають таланти дівчата. Просто почуватися себе розкуто, так сказати. Вільно на сцені, щоб вони не лякалися, мали гарний вигляд. Наступні кроки. Після кастингу ми відбираємо дівчат, які будуть приймати участь в самому конкурсі, який відбудеться 31 березня. На конкурсі будуть представлені 4 виходи і також конкурс талантів. Ми трошки затамуємо, які саме будуть виходи, щоб було цікавіше дивитися. Після конкурсу в трьох категоріях дівчата-переможниці будуть мати можливість поїхати на регіональний конкурс і представляти наш край у місті Львів, який відбудеться 4 березня. Це буде «Мінімі Західна Україна». Зв'язатися потрібно зі мною, я все розкажу, що треба робити, що треба мати. Участь у нас безкоштовна, але ми маємо організаторські внески, так як поки що знаходимося в пошуку спонсорів для нашого заходу. Членські внески організаторські в сумі 700 гривень, тобто на подарунки, титули, на корони, оце все потрібно надати. Кастинг проводиться в нас в JJ Холі, який знаходиться за адресою Миру 43 в місті Виноградів. Конкурс «Міні-міс Виноградова» відбудеться в районному будинку культури 31 березня о 7 годині, якщо я добре пам'ятаю, так, о 7 годині вечора. Після конкурсу дівчата поїдуть до Львова, будуть мати там репетиції, і 4 травня вже відбудеться великий конкурс, регіональний конкурс «Мінімі Західна Україна». Загалом буде 15 учасниць, по 5 учасниць у категорії. Тобто у нас є молодша категорія від 5 до 8 років, з 8 до 11 – середня категорія, і 11-15 років – це старша категорія, юні дівчата. В кожній категорії буде по одній переможниці, яка буде їхати вже на регіональний конкурс. Тобто 3 дівчини поїдуть представляти нас.